оказався? Чого я хотів? Як я дійшов до неслави острожиної? Слушно сказав мені полковник вельможний. Низко упав, повисоко летів. З косами в бойку, за ким, для чого? Хіба у нас гэтак благо в державі? Люди на волі, злочинці на лаві. Реки не вийшли, ні десь берегов. Жив би як треба, чого вар'ятець? Мені ж 18, я ще 18. Ось би подняться, хоч раз ти подняться. Хай собі низько, але полетіть. Світ гэта чорний, узрушений вір. Я в їм маленький, небачний вандровник. Слушно сказав мне жандарский полковник. Хтось і сховався, а ти у Сибір. Скуля не вийшла, ніхто не позбег. Кари суровой, заслуженой кари. Петлі ці кулі, ці простые нари. Там дід вечные, кедри снег. Я ж отпрацую, я все замолю. Новою верой и правдой согреты. Что вы сказали, полковник, на это? Рады стараться, за ваше хвалю.